Свій перший брифінг провів начальник Донецької обласної військової адміністрації. Вадим Філашкін зазначив, першочерговим завданням для керівництва області залишається забезпечення сталого енерго- та водопостачання і підтримка критичної інфраструктури. Поступово продовжуватиметься в регіоні і ремонт найважливіших транспортних шляхів, там, де це можливо і безпекова ситуація дозволяє. Останнім часом, ви бачите, навіть при повномасштабній війні дороги вони однозначно ремонтуються. Хай не капітально, але ямочний ремонт. Ми знаємо ті дороги, евакуаційні дороги, які ведуть з лінії фронту, для того, правильно ви сказали, щоб можна було своєчасно евакуювати наших хлопців поранених. Цей напрямок роботи постійно буде вестися. Допомога армії та посилення оборони – нині пріоритетне завдання. 41 мільйон гривень з обласного бюджету виділили на підтримку сил оборони минулого року. Продовжує працювати в області і програма «Є відновлення». Чимало осель постраждало від ворожих атак, і люди розраховують на компенсації. Згідно на постанови 600-ї Мінінфраструктури, за пошкоджені квартири, в залежності від того, які вони були до ворожого обстрілу, люди отримують там по двом категоріям – до 200 до 300 тисяч. Приїжджають спеціальні комісії, вони обстежують ці квартири. За останні дні значно збільшилась кількість обстрілів. Найбільше дістається Красногорівці, Гродівці, Курахівській громаді та Авдіївці. На останню лише за перші 2 тижні року ворог скинув близько 250 авіабомб. Тому ще одним завданням є евакуація цивільного населення. Від початку повномасштабного вторгнення вже понад 1 мільйон 350 тисяч мешканців переїхали з Донеччини до інших регіонів. Але люди ще залишаються у населених пунктах, де до бойових позицій лічені кілометри. Люди до останнього знаходились і знаходяться там. І, на жаль, та категорія людей, які залишились на лінії фронту, вони не хочуть виїжджати. Вони просто не хочуть виїжджати, мотивують це тим, що нема куди їхати. Це наші будівлі, це наші домогосподарства. Ми тут виростили для того, щоб наші люди почували в безпеці, а військові займалися своєю справою, а не евакуювали людей з самих гарячих міст, коли вони повинні довести бойові дії. Для підтримки переселенців працює 71 гуманітарний хаб у різних областях країни. Протягом останніх місяців майже всіх маленьких мешканців Мар'їнської громади, Очеретиного та Вугледару вдалося перевезти. Не планує очільник області скасовувати заборону на продаж алкоголю. Сухий закон залишатиметься в силі. І хочу нагадати, що у нас в населення 500-525 тисяч, і 80% з них – це жінки і діти, а вся решта – це військові. То ця вся категорія військових, алкоголь – це дуже велика проблема і дуже велике лихо, коли військовий зброєю може випити певну кількість спиртного. Це дуже велика проблема і не стоїть зараз в податках. Біля 700 тонн зараз із'яли алкоголя правоохоронці, як на блокпостах. І у нас вже виробився такий певний алгоритм дій, дуже винахідливі мешканці везуть оцей алкоголь з целью наживи. Говорили і про бронювання підприємствами військовозобов'язаних працівників. Це стосується установ, які є критично важливими для підтримки економіки та забезпечення життєдіяльності регіону. Ми не можемо всіх людей повністю поставити всіх в ружьо. На одного військового 5-6 людей вони працюють для того, щоб його підтримати, нагодувати, вдіти і повністю для того, щоб військовий себе міг виконувати свої постановчі завдання. Поступово відбудовуватимуть в області і заклади освіти. Про те, що це буде процес швидкий, ніхто не каже. Значна частина фінансування надається від міжнародних партнерів. І садочки, і школи, дуже велика кількість їх зруйнована. Для того, в залежності від пошкодження того чи іншого об'єкту, органи влади на місцях вони роблять експертну оцінку, і для того, щоб їх зберегти, наша мета їх
перекрити покрівлю, позакривати вікна, для того, щоб після нашої перемоги ми могли відбудувати той чи інший заклад. Команда ж Донецької обласної військової адміністрації вже майже сформована. Впродовж кількох тижнів будуть призначення на посади заступників. З їхніми особами вже визначились. Найближчим часом планують створити і Маріупольську міську військову адміністрацію.